Всесвітній день боротьби проти раку. В Ужгороді у конференц-залі Закарпатського обласного клінічного онкологічного диспансеру обговорили підступну хворобу, яка страшніша навіть за СНІД, малярію і туберкульоз. А як не дивно, але у всьому світі зараз велика захворюваність на передміхорову залозу. Ну, народ більше так знає простату, скажімо, нехай буде простата. Дуже великий ріст і великі втрати, як працездатності, вихід на інвалідність. Через цю підступну хворобу щороку помирає близько 10 мільйонів людей. Наприклад, у Закарпаток найчастіше діагностують рак стравоходу. Фахівці зазначили, що найважливіше – рання діагностика раку. Тоді зберігається шанс на порятунок хворого. В Закарпатській області щорічно виявляється около 500 випадків нових заболівань опухолі голови і шиї. И среди них некоторые, как уже было сказано, входят в первую десятку в Закарпатской области. Это рак глотки, рак слизистой полости рта. Найпоширеніші в області захворювання – рак легенів, печінки та прямої кишки. Експерти прогнозують зростання смертності від цієї страшної хвороби до 13 мільйонів вже в найближчі 10 років.